Міністри закордонних справ Великої Сімки запускають процедуру конфіскації російських активів. Російська держава відповідальна за цю війну, тому їм слід відповідати за покриття рахунків. Розповідаємо прямо зараз, що відомо про просування справи на 300 мільярдів і на які суми Росія спонсорує Україну вже сьогодні. У рамках підготовки саміту лідерів Великої Сімки у самому розпалі обговорення одного з ключових питань, яке будуть приймати світові лідери вже цього літа. Дебати про те, як зробити заморожені російські державні активи доступними для України, зайшли в глухий кут більше року, оскільки прихильники повного арешту активів, а не заморожування, не змогли переконати керівників центральних банків або отримати достатню підтримку всередині групи G7. Компромісною ідеєю, згідно даних інсайдерів, є використання 270 мільярдів євро заморожених державних активів Росії в якості забезпечення надання Україні додаткового кредиту розміром у 30 мільярдів євро. Використання активів російського центрального банку як застави було б оборотним заходом, поки Росія не виплатить репарації. Тим не менше, критики такої ідеї говорять, що використання активів в якості застави означає володіння активом, що рівномірно його конфіскації. Я чую від деяких заяви, мовляв, ця ідея чесна і добра, але не зовсім законна. І проста відповідь на це полягає в тому, що це парламентарі й роблять. Якщо є якась двозначність у законі, тоді ви приймаєте рішення, щоб зробити це законним. У той же час аналітики не погоджуються із думкою, що питання російських активів сьогодні знаходиться у стані мертвої точки. ЄС уже знадобився величезний бій, щоб погодитися на те, щоб частина відсотків за російськими активами, конфіскованими західними країнами, могла бути передана Україні. Бельгія є найбільшим власником заморожених російських активів, вартість яких оцінюється в 270 мільярдів євро. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну інвестиційний дохід від активів оцінено в 5 мільярдів євро. Раніше в цьому місяці, консультуючись з ЄС, Бельгія погодилася спрямувати понад 1 мільярд євро податків на цей прибуток спільному фонду G7 для України з наступного року. Тому в умовах невизначеності в питанні повної конфіскації лідери Великої Сімки будуть обговорювати використання відсотків, отриманих від заморожених активів Росією, в інтересах України. Ми зможемо допомогти Україні. Я думаю, що демонстрація того, що ми маємо можливість перевести доходи від заморожених активів у потік підтримки України, є важливим способом продемонструвати, що ми не збираємося здаватися. Тому в умовах невизначеності в питанні повної конфіскації лідери Великої Сімки будуть обговорювати використання відсотків, отриманих від заморожених активів Росії, в інтересах України. Дехто припускав, що війна триватиме досить короткий час. І це було би частиною переговорного процесу у тому, щоб закінчити війну. Але війна триває понад 2 роки, а Путін завдав Україні неймовірної шкоди, яку оцінюють у мільярди доларів. Тому зараз стає очевиднішим, що ці гроші мають бути передані Україні в першу чергу для самооборони, а по-друге, для відновлення. Як це починає працювати на практиці сьогодні, розповідає міністр закордонних справ Чехії. Ми схвалили в ЄС використання доходів від заморожених активів Центрального банку Росії для допомоги Україні. До 3 мільярдів євро лише цього року 90% йде на українську армію. Росія має відшкодувати завдані війною збитки. Таке рішення, безумовно, вселяє оптимізм напередодні засідання лідерів країн Великої Сімки. Росія сьогодні має моральні зобов'язання з фінансової точки зору, в той час, коли ми самі копаємося у своїх гаманцях, щоб фінансувати Україну